здоровенькі були шанувальниці та шанувальники філософської думки. Дозвольте познайомити вас з поглядами та уявленнями відомого американського філософа, логіка, математика, природознавця Чарльза Сандерса Пірса, роки життя якого припадають на 1839-1914 роки. Окрім всього сказаного, Пірс був засновником семіотики – науки про знання. Він висунув чимало ідей та понять сучасної математичної логіки. Але почнемо спочатку. Онтологічні погляди Пірса. Онтологічні погляди Пірса пов'язані з поняттям інформації, яка приймається в якості основи і рушійної сили розвитку людини і суспільства і має практичну спрямованість. Сутність онтологічного вчення Пірса полягає і у практичних наслідках, які випливають зі змісту понять. Інакше кажучи, право на існування має тільки така інформація, в тому числі й поняття, та будь-які знаки, які мають конструктивні практичні наслідки і, головне, забезпечують успіх. Гносеологічні позиції Пірса пов'язані з природничими науками, математикою, логікою і філософією. Тому ми не помилимось, коли скажемо, що Пірс користувався філософськими, загальнонауковими та спеціальними методами пізнавальної діяльності, знаходячись на державній службі в геодезичному управлінні Сполучених Штатів Америки в 1861 році. Пірс займався астрономічними спостереженнями Гарвардської обсерваторії з 1869 по 1875 роки, займався також дослідженнями маятника. Методологічні погляди та уявлення Чарльза Пірса отримали розвиток в 1867-1868 роках в його перших публікаціях «Як зробити наші ідеї ясними» та «Закріплення вірування». Пірс обґрунтовував необхідність тих філософських, загальнонаукових та спеціальних шляхів, принципів, форм та методів, як останніми та надійними засобами досягнення та закріплення вірувань та значення практичних наслідків, які випливають із змісту цих понять. Проблема людини. Проблеми людини Пірс розглядав переважно з точки зору викладання. Він вважав, що задача університетів полягає не у повідомленні студентів певної суми знань, а у розвитку у них здатності самостійно розв'язувати проблеми, які ставляться життям. Тому як педагог Пірс завжди робив ставку на невеличку групу найбільш обдарованих слухачів, які були здатні легко схоплювати його ідеї
та самостійно розвивати їх далі. Він майже не цікавився основною масою студентів. Ця ж риса виявлялася в його спілкуванні і з іншими людьми. Проблеми соціального розвитку. Проблеми соціального розвитку цікавили Пірса настільки, наскільки це випливало з його нової філософської концепції. Покликання філософії за Пірсом – допомагати людям у складних та небезпечних умовах їх існування. Аксіологічні позиції Пірса. Аксіологічні позиції Пірса полягали в розробці такого філософського вчення, яке б мало практичну спрямованість, перш за все. Цінність філософського мислення визначається його спрямуванням на конструктивні практичні дії. Прагматизм за Чарльзом Пірсом є філософія успіху. Праксіологічні орієнтири Чарльза Пірса. Як Чарльз Пірс до праксіологічних проблем ставився як людина, яка знаходилась у повному розходженні з філософією успіху, яку він все життя розробляв. Пірс був далеко не практичною людиною у буденних справах. Все життя, і особливо в останні роки, Пірс жив на межі зубожіння. Деякі короткі підсумки щодо Пірса. Чарльз Пірс був одним із засновників прагматизму та семіотики. До філософії ставився як до знаряддя у практичній діяльності. Так, пробачте. Таня, слухаю. Я розмовляю українською. Та я тут слухаю. Я дома. Да. Та російською. Будь ласка, можна. Дуже приємно. Добре. Добре, прийду через півгодини. Добре, я зараз буду збиратися. Давай. Добре, добре. Так от, до філософії ставився Чарльз Пірс як до знаряддя у практичній діяльності. Прагматизм – це філософія успіху. Третій висновок. Пірс жив не у відповідності зі своїм філософським вченням. Все життя, і особливо в останні роки, він провів на межі зубожіння. Ну, на цьому дозвольте поставити крапку, побажати вам всього найкращого. До побачення.